кажу усім глядачам телеканалу ЮА «Тернопіль». В ефірі програма «Тема дня». У листопаді минулого року набрали чинності закони, що змінили порядок розмитнення авто з пробігом. Їх прийняття стало компромісом між державою і власниками авто на євро-номерах. Останнім дали півроку на те, щоб узаконити свої покупки. Драйвером процесу мала стати знижка на сплату акцизного збору у розмірі 50%, яка діє перші 90 днів. Сьогодні у нашій студії Тарас Гутик, начальник відділу організації митного контролю та оформлення Тернопільської митниці Державної фіскальної служби. Кажу вам доброго вечора. Добрий вечір. Власне, запитаємо, яка ситуація із розмитненням автівок на Тернопільщині, адже вже минула половина пільгового періоду. Отож, скільки транспортних засобів оформили на Тернопільській митниці Державної фіскальної служби в нашій області і на яку суму? Хотів би зазначити, що станом на сьогодні, за час цього пільгового періоду, який зараз триває ще, Тернопільської митниці ДФС оформлено 2500 транспортних засобів. Це в загальному, як є в рублях, так і тих транспортних засобів, які в'їжджають для вільного обігу на територію України. Щодо євроблях, то їх оформлено 1400 транспортних засобів. На яку суму чи можемо говорити? Тобто, якщо сфокусуватися саме на євробляхарах, скільки вони сплатили і скільки з цих коштів піде до пенсійного фонду? Тому що ми знаємо, що основним наповнювачем з цих коштів, які сплачують власники євроблях, йде до Пенсійного фонду України. Ну, якщо брати в загальному, за всі транспортні засоби стягнуто Тернопільською митницею 170 мільйонів гривень, які перераховано до загального бюджету. Якщо брати по розмитненню даних, як то кажуть, званих євроблях, то митницею перечислено 70 мільйонів, але ці кошти поступають в пенсійний, якраз повністю всі у пенсійний фонд. Всі, одразу. Якщо говорити про те, що від початку, від листопада, коли розпочали і розмитнювати ці автівки і вступив в дію цей закон, до цього часу, чи збільшується кількість власників таких автівок, які хочуть розмитнювати, чи навпаки спочатку був наплив ще перед Різдвом, перед Новим роком, перед святами? Ну, звичайно, що з кожним днем цей кількість транспортних засобів, яка розмитнюється на Тернопільській митниці, збільшується. Якщо брати на початках, це складали вони 20-40 автомобілів за добу. На сьогоднішній день, якщо брати в середньому за січень місяць Тернопільської митниці, в середньому оформляється вже порядка 100 автомобілів за добу. Ну, власне, подивимося, яка ситуація в наших колег із Черкас, тому що там майже вдвічі менше автівок з євро-номерами розмитнили. Це у Черкасах, там 660 машин лише розмитнили з моменту набуття чинності закону про акцизи на легкові авто. Подивимося. Черкасець Дмитро Федоренко влітку 2018-го у Латвії придбав авто. Каже, одразу машину не розмитнив. Коли новий закон набув чинності, зібрав необхідні для розмитнення документи. Це купівля-продаж на власне авто, техпаспорт, потім паспорт український, закордонний паспорт. І відповідно зняти з учета із тої країни, в якої ти брав авто, і документ. Це повинен бути. У мене був свій брокер. Брокер. І відповідно процес брокеру я подав ці документи, і брокер вже ці якби роботу виконував. Розмитнив авто чоловік місяць тому. Його машина 2006 року випуску із двигуном об'ємом 2,0. Враховуючи вартість послуг брокера, посередника, який допомагав оформляти автівку, розмитнення Дмитру обійшлося в $3000. Якщо є з тебе допомога якась, то можна, якого немає, то потрібно брати кредит. Ця сума велика, і вона ну не підпорядковується тим зарплатам, тому населенню нашій Україні. Люди ну нереально зібрати за такий короткий проміжок часу таку суму і видати за авто. Це я потратив на відповідно на затрати брокера, затрати банку, куди я кошти надсилав, потім акциз. Окрім акцизу, у вартість розмитнення входить податок на додану вартість. Це 20% від вартості авто, ввізне мито 10% вартості та від 3 до 5% від вартості машини збір до пенсійного фонду. В загальних питаннях так процес митного оформлення він відбувається на загальних підставах.
таких суттєвих змін в законодавстві окремі є моменти спрощення, так, виконання митних формальностей, але взагалом йде все відповідно до положень Митного кодексу України. Зі слів начальника організації митного контролю та оформлення, до 22 лютого 2019-го діятиме 50% знижка акцизного податку при оформленні авто із єврономерами. На сьогоднішній день відсутня інформація щодо продовження дії коефіцієнту 0,5 для акцизного податку, який застосовується, буде застосовуватись до 22 лютого 2019 року. 24 травня, так, це закінчується в нас 180-денний період, в який здійснюється митне оформлення транспортних засобів без застосування до них відповідних санкцій за умови сплати добровільних коштів в розмірі 500 неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Маючи документ про розмитнення, особа має зареєструвати транспортний засіб у сервісному центрі МВС. До нас звертаються люди, і коли вже машина знята з обліку за кордоном, розмитнена, і звертаються до нас із документами, які встановлює митниця, з якими документами звертаються, розумієте? Тобто процедура, ця процедура реєстрації, вона вже не змінювалась, там були певні зміни, років 3-4 воно точно з однаковим переліком було. Тобто от з того, що зробили зараз, президент підписав закони, у нас нічого не змінило. Нагадаємо, 25 листопада набули чинності два закони щодо автівок із єврономерами. Перший стосується вартості розмитнення машин, другий – посилює відповідальність за порушення митних правил. Із 24 травня 2019-го наберуть чинності санкції за порушення митних правил. По закінченню вказаного періоду санкції, передбачені статтею 470 та 481 Митного кодексу України, вони збільшуються і будуть становити максимальну, скажу, санкцію, так, 170 тисяч гривень. Нагадую, що ми дивилися сюжет з Черкас, де станом на 20 січня розмитнили 660 автівок з єврономерами. На Тернопільщині для порівняння станом на сьогодні, 23 січня, розмитнили 1400 таких автівок. Пане Тарасе, скільки митних терміналів є на Тернопільщині? Чи весь наплив, власне, йде до Тернополя, до основної митниці? Якщо брати, то на сьогоднішній день Тернопільською митницею визначено два місця митного оформлення, де здійснюється оформлення транспортних засобів громадян. Тобто це знаходяться в Тернополі, недалеко від адміністративної будівлі нашої, по текстильній 38, і один трошки нижче на текстильній 28. Є дві зони митного контролю, куди прибувають транспортні засоби з кордону і доставляються в ці зони митного контролю. Чи встигаєте, так? Тому що раніше 20, тепер майже сотня власників автомобілів хочуть розмитнити свої автівки. Чи додатково виділяли людей, можливо, персонал, які спеціально мають займатися саме з цими людьми і допомагати їм у розмитненні? Звичайно, що Тернопільською митницею було вжито ряд заходів, щоб забезпечити якомога більше кількість оформлених транспортних засобів. Так було перегляду структурні підрозділи штатно численні, з їх було збільшено ці підрозділи, які здійснюють оформлення транспортних засобів. І також було збільшено графік роботи. І на сьогоднішній день Тернопільська митниця забезпечує оформлення транспортних засобів громадян з 9 ранку до 9 вечора. З якими основними проблемами стикаються власники таких автівок, щоб, можливо, найчастіше, щоб застерегти, сказати, що от треба ще такі документи, забувають про певні речі? Можливо, черги – це є також проблемою? Звичайно, у нас на Тернопільській митниці сформована гаряча лінія, де майже цілодобово надаються консультації щодо роз'яснень, які документи необхідні для власників таких транспортних засобів, необхідні для митного оформлення і інша інформація. Звичайно, на початках це було основним проблемним питанням, це іменно наявність всіх необхідних документів для здійснення митного оформлення. Чи можемо зараз проговорити найосновніші, тобто яка процедура вперше, щоб прийти до вас, що вже треба зробити, підготовчий процес? Насамперед, громадянин має мати у себе відповідні документи.
до них належить це такий як реєстраційний документ, тобто техпаспорт іноземної держави, в якій зареєстрований даний транспортний засіб. Є випадки, коли ці громадяни маючи такі автівки, їхати за кордон, щоб ще щось, якісь документи віднайти, чи вони вже власне всі мають? Ну, я кажу, технічний паспорт, другий документ – це є договір куплі-продажі або рахунок фактура, який підтверджує право власності даного громадянина на даний транспортний засіб. І також треба забезпечити зняття іменно даного транспортного засобу в країні реєстрації з обліку. І, звичайно, якщо Україна дозволяє, в якій зареєстрований даний транспорт, зняти транспортний засіб без фізичної присутності транспортного засобу, а також оформити ці всі документи, виїзд за кордон не є обов'язковим. Але є такі випадки, коли треба їхати і ці власні автомобілі в'їдуть? Якщо якісь країни так то є, то вони мусять виїжджати за межі митної території. Ну, власне, покрокову процедуру мої колеги розписали у відеоінформації. Давайте подивимося. Тетяна Кириченко роз'яснює всі етапи митного оформлення. Власник авто або брокер, який представляє його інтереси, має подати електронну митну декларацію. До неї входять документи, які визначають вартість авто, реєстраційні документи на машину, а також документи, які підтверджують право власності або право розпорядження і декларування. Коли декларація надходить до митного підрозділу, перевіряються додані документи. Це ВІН-код, рік випуску, об'єм двигуна, тип пального. Після цього декларант отримує повідомлення, щоб він привіз авто на митницю. Наступний етап – перевірка комплектації авто, його ВІН-коду і пробігу. Все це фіксується на фотоапарат. Потім перевіряються додані документи – купча, техпаспорт, підтвердження зняття авто з реєстрації в країні, де його придбали. Пане Тарасе, чи складно заповнити самому митну декларацію, чи треба звертатися до митного брокера, брати ще якусь допомогу, щоб всі документи, власне, підготувати і оформити? Ну, звичайно, згідно тимчасового порядку спрощено, який був розроблений Кабінетом міністрів для митного розмитнення у цих євроблях, передбачено, що декларант може сам подавати митну декларацію, тобто громадянин. Але також в ньому передбачено, що дана митна декларація подається в електронному виді на митницю. Звичайно, якщо людина не має навиків заповнення цієї декларації і також не має програмного забезпечення, на якому здійснюється заповнення цієї декларації, він не зможе сам цього зробити, тому вигідніше і матеріально, і, я думаю, самому громадянину, щоб скоротити час, звернутися до митного брокера, який має на це відповідний дозвіл. Ну, власне, ця процедура вартує. Тобто, це послуга, яку люди купують, якщо не можуть самостійно оформити. Як розраховується митний платіж? І чи від вартості автомобіля залежить митний платіж? Від вартості автомобіля залежить також митний платіж. Також митний платіж залежить від об'єму двигуна даного транспортного засобу. Саме законом України 26.11 було якраз внесено зміни до податкового кодексу, де було змінено якраз порядок нарахування акцизного податку на транспортні засоби, які ввозяться в Україну. Також він розповсюджується на євроблях, які знаходяться вже в Україні. Тобто від вартості автомобіля визначає, ну, тобто складовою митного платежу є вартість автомобіля. Від вартості залежить, яким буде платіж, більше, менше. Хто визначає цю вартість, якщо людина має інвойс, так, якщо має певні документи, чи може митниця засумніватися в цій вартості, якщо, скажімо, в електронному каталозі ця сума такого ж автомобіля може бути іншою? Чи є такі випадки, коли документи, які показує власник, можуть не співпадати на погляд митників з реальною ціною? Ну, якщо брати, наприклад, цю вартість, яка зазначена в рахунку фактури або договорів куплі-продажі, то це є фактурна вартість, вона рахується. Для нарахування митних платежів застосовується митна вартість, яка визначається декларантом самим і подається в митній декларації. Тобто власник автомобіля, євробляха, сам визначає вартість автомобіля і подає вам. Є випадки, коли митники можуть сумніватися
зізнатися в цій вартості і сказати, що вона занижена? Чи завжди враховують ту, яку вказав власник автомобіля? Звичайно, якщо митниця є підстави вважати, що дана заявлена митна вартість не відповідає митній вартості на аналогічні транспортні засоби, які є, наприклад, в мережі інтернету, можна взяти цю інформацію, то митниця може скоригувати дану митну вартість. Чи траплялися в вашій практиці, от зараз в час цього пільгового періоду, такі випадки, коли здавалося, що непевне власник занижує вартість автомобіля, і ви коригували, і чи погоджувався власник з тією кореляцією? Звичайно, що і такі випадки не поодинокі. І приблизно на скільки тисяч можуть помилитися? Чи це, скажімо, дрібні суми? Так, тяжко сказати, не знаю, бувають по різні випадки, але митниця коригує митну вартість, і тоді декларант доплачує ці суму коштів і здійснює повторну подачу митної декларації вже по коригованій митній вартості. Але може і не погодитися? Якщо він не погоджується, він має право доказати, предоставити додаткові документи, які підтверджують іменно ту митну вартість, яку він заявив в митній декларації. Власне, тернополянин Віталій Садовець, з яким ми поспілкувалися, не планує розмитнювати свій автомобіль. Чому? Давайте подивимося. Віталій Садовець не планує розмитнювати свій автомобіль. Чому не розмитнюю? Тому що, по-перше, дорого. За авто, яке я купив за 800 євро, за розмитнення потрібно віддати. Тільки за саме розмитнення в мене от є переписка з брокером 54 тисячі гривень. Це тільки за розмитнення. Я не рахую пенсійний фонд, ще що там, де йдуть нарахування, зараз заплатити штраф. Та навіть якщо би і хотів, при великому бажанні, зараз немає можливості. Треба стояти там тижнями на цьому, на митниці, їздити, проситися, щоб мені розмитнили автомобіль. Теж немає часу, потрібно якось працювати. З 24 травня за неоформлений автомобіль на іноземній реєстрації власник мусить сплатити штраф. Про це розповів начальник управління протидії митним правопорушенням Тернопільської митниці Володимир Петрук. У разі несплати авто можуть конфіскувати. За користування транспортним засобом іншою особою буде передбачена відповідальність в розмірі 17 тисяч гривень штрафу або його конфіскація. За користування транспортним засобом, який перебуває на території України з порушенням режимів тимчасового ввезення або строків транзиту, передбачена відповідальність в розмірі 170 тисяч гривень. Скільки часу займає процедура розмитнення, якщо врахувати ще, можливо, чергу, чи є електронний запис, чи таке інше? І який документ отримує власник автомобіля після того, як вся процедура на митниці пройдена? Відповідно до вимог Митного кодексу, митне оформлення не може перевищувати 4 робочих годин. 4 години? Так, 4 робочі години. Якщо все добре і митницею визнана ця митна вартість заявлена декларантом, воно здійснюється в порядку цього терміну часу. Якщо, звичайно, є суперечення щодо митної вартості, і визначається, коригується митна вартість, даний час митного оформлення може бути продовжений. Тобто знову починається подача електронної декларації і знову може затягнутися, тобто спочатку розпочатися цей процес. Що далі? Що отримує, куди далі має йти власник такої автівки з цими документами? Транспортний засіб оформлений, декларанту видається, проходить повідомлення щодо оформлення даної його декларації. Він може видрукувати цю декларацію, і з цієї декларації є підстава, ця декларація є підставою для реєстрації в державних органах реєстрації. Ми поспілкувалися з представниками руху «Автоєвросила». За словами їхнього керівника на Тернопільщині Ігоря Красновського, близько 3% учасників руху таки будуть розмитнювати свої автівки, хоча як тоді, так і сьогодні з умовами розмитнення не погоджуються. Давайте почуємо тих, хто вже розмитнили. Виглядало як? Дуже погано виглядало в нашій державі. Черги, суми самосвідчення. У мене була машина стоїть 600 євро, а я заплатив 53 тисячі гривень. І то не вся сума, то тільки на митниці. Потім ще акцизи треба, справку, так само 3 тисячі стоїть акциз. Потім ще отримати номера, теж 1400. Ще і документи було зробити, 350 євро. Тоді порахуйте, скільки то стоїть всього.
І не то, що ті гроші були. Ті гроші позичалися, мені ще треба їх 2 роки віддавати, ті гроші, відробляти. Почнемо з того, де найбільші черги, де доводилося вести? На митниці. Ні заїхати невозможно, ні виїхати. Всюди черги, всюди. Скільки часу в черзі? Ну, рахуйте, я почав розмитну 3 тижні, поки я розмитну машину. Бо праздники були, свята всякі, то 3 тижні. От порахуйте нервів, скільки мені треба було з'їсти нервів. На митниці тому 200 гривень, тому 200 гривень, бо інакше до машини ніхто не підійде. А дав 200 гривень, що пізніше є. Так само і сертифікати. 600 гривень, то що без черги. А приїхав робити, черги ні одної машини нема. Пусто, а вони не роблять нічого, бо у них по записі. А давши судорівню вже зробили. От і маєте наша держава. Скажіть, будь ласка, хто здійснює оцінку вартості автомобіля? Там я навіть не знаю, хто робить. Я брокеру дав, він сказав, ціну назвав. Я в касу заплатив, приїхав. На другий день, каже, біжи ще раз платив в касу, бо тому що долар впав чи підріс. Сума допомогти. І далі біжиш в касу, платиш ще далі гроші. Там вони, брокер там ходять, оцінюють митниці, вони самі що хочуть, то й роблять. Брокер працює на нашій митниці. Так. На нашій митниці працює брокер. От і маєте, і хто його знає, хто там скільки витягнув. Вони дають гроші, йди додому собі, і все. Плати стільки, стільки ми скажемо. Нас, як громадське об'єднання «Автоєвросила», котра з 6 вересня, це вже майже 2,5 роки, відстоює право на доступне авто і на адекватне розмитнення, нас це не влаштовує абсолютно. Тобто це не забаганки якісь, як дитини, яка хотіла чогось і не отримала. Звісно, що це абсолютно ні. Ми свідомі, в нас є досить такі забезпечені, досить серйозні учасники в громадському об'єднанні, яких це не влаштовує з двох причин. Тому що більшість з нас подорожує по світу, і, наприклад, я з'їзд тільки 4 паспорти закордонних, і я орієнтуюсь, деяке розмитнення і деякий облік робиться в європейських країнах. Тому я можу з абсолютною точністю сказати, що ми, як би так тільки лояльно говорити, ми в такому лісі темному, і те розмитнення, яке нам запропонувала держава і профільний комітет під керівництвом Южаніни, він не то, що не влаштовує, він є дикий, він є здирницький, він не є адекватним. Тому що як може бути автомобіль, наприклад, я дам коротке таке от порівняння. Я особисто, коли йшов на прямий ефір, по-моєму, це було на Тернопіль-1, я прорахував розмитнення в Польщі, для прикладу, самого поширеного автомобіля Audi A6, там 2002 рік. Дизель. Значить, розмитнення даного автомобіля в Польщі вартує повністю всіма платежами. Це і ПДВ в них є, і акциз також є. Ну, безумовно, я потім зупинюсь, який. І саме мито. От, значить, це зайняло, тобто це в розмірі 394 євро. Такий автомобіль, тільки мито в нас на Тернопільській митниці, мені прораховували, 70 тисяч гривень. Це тільки мито. А чому держава сюди приклеює 8,5 тисяч гривень добровільний внесок, це я не можу пояснити ні одному своєму учаснику. Це не вкладається в голові взагалі. Ми зараз проробляємо варіанти, тобто конкретної допомоги тим людям, які хочуть розмитнитись, і допомагаємо. І основний варіант – це ті, які не хочуть розмитись, і ті, які не мають фізичної можливості розмитнювати своє авто. Ну, люди не готові були. Вони готові були те, що ми відстояли. 500, ну, максимум до 1000 доларів розмитнення. Хоча б навіть як. То, що зараз є, люди були фізично не готові. Власне, в коментарі зазначили, що були черги при розмитненні. Електронного запису у вас немає, і, в принципі, жива черга. Правильно я розумію? Так. Тобто треба чекати цих навіть 4 години, про які ми говорили, поки все працює. Як електронної черги у нас немає, тому що ми опрацьовуємо те, що подають нам митні брокери. Зрозуміло. Добровільний внесок. Що це таке? Кому треба платити? Чи справді він становить 8 тисяч гривень? І так. Куди він йде? В цьому законопроєкті було передбачено, що за умови сплати 8,5 тисяч транспортні засоби, які знаходяться в Україні в режимі транзиту або тимчасового ввезення, з порушенням термінів або умов даного режиму, при розмитненні вони повинні сплачувати 8,5 добровільного внеску.
Але тоді до них не будуть застосовані вже санкції щодо порушення цих правил митного, порушення митних правил згідно статей 470 і 475. Власне, цей внесок передбачений з 471, так. Зрозуміло. За оцінками Міністерства фінансів, всього в Україні наразі перебуває близько 500 тисяч машин на єврономерах. Щоправда, в Автоєвросила стверджують, що реальна кількість близько 2 мільйонів. За різними оцінками, лише в цьому році закони дозволяють скоротити кількість нерозмитнених машин вдвічі. Про це заявив заступник міністра фінансів Сергій Верланов. Хочу вас запитати, якщо вдвічі так дозволить скоротити кількість власників таких машин, тобто ну майже половина тоді ще будуть їздити на євробляхах. Що чекає їх після завершення митного пільгового періоду? Нагадаємо. Хотів би також нагадати громадянам, що так, згідно даного законопроекту, там передбачено пільговий цей період 90 днів з дня набрання чинності даного закону. Тобто він минає 22 лютого 2019 року. Це щодо оподаткування і нарахування акцизного податку за 50% знижкою. Але також хотів би зазначити, що після завершення даного періоду ми оформлення транспортних засобів на іноземній реєстрації продовжується і можуть люди їх далі продовжити. Просто без цієї знижки? Вже без знижки, так. 50-відсоткової? Так. І існує 186 днів перехідний період відносно цих якраз бляхарів, які протягом цього періоду буде діяти якраз оцей спрощений порядок для розмитнення транспортних засобів на іноземній реєстрації, який був прийнятий Кабінетом. А ті, хто не розмитнив і вже перевищив термін перебування з такими номерами на території нашої області України взагалі? Так. Після 180 днів вже будуть вступають в дію вимоги законодавчого акту, які посилюють відповідальність за порушення митних правил при користуванні даним транспортним засобом на іноземній реєстрації. Тобто це навіть може бути вилучення автомобіля? Ну, максимальна там штраф передбачає, якщо вже буде просрочено більше, ніж на 30 календарних днів, везення транзиту або тимчасове везення, він передбачає накладання штрафу у розмірі 10 тисяч неоподаткованих мінімумів, що складає на сьогоднішній день 170 тисяч гривень або конфіскацію даного транспортного засобу. Як зараз допомагає вам поліція? Чи надходять від них дані про те, що є порушники, які вже перевищили терміни перебування на таких номерах в Україні? Чи, в принципі, поки що ви самі лише їх визначаєте або вони самі приходять розмитнювати добровільно? Ну, також хотів би замітити, що в цьому законопроекті після 180 днів вступають і зміни як до Кодексу про адміністративні правопорушення, як до Закону України про поліцію, якими передбачається вже обмін інформацією між митною службою і поліцією щодо транспортних засобів, які вже ввезені в тимчасовому, їхні строки, які громадяни їх везли, з метою того, щоб вони потім могли виявляти порушників, при руху, ну, які рухаються, користуються даним транспортним засобом на території України. Тобто поки що порушень. А коли завершиться цей пільговий період, так, про який ми говоримо, якого вже буде обмін інформацією і буде так, адміністративний кодекс внесено зміну, що при першій зупинці такого транспортного засобу, який рухається з порушеннями, накладається штраф 8,5 тисяч, вже по кодексу про адміністративні правопорушення, повторне 17 тисяч. Ну, половина такого пільгового. І це не буде звільняти ще від відповідальності згідно митного кодексу цих громадян. Половина цього митного пільгового періоду вже минула і лише чи аж 1400 автівок розмитнили, власне, лише чи аж, якщо приблизно уявити, скільки може бути таких автівок на Тернопільщині, на ваш погляд? Якщо враховувати, як то кажуть, потужності нашої митниці, я думаю, що ну, такий піковий кількість транспортних засобів за одну добу у нас складає, ну, порядка, було нічого, 123 транспортні засоби оформлені. Ну, це була програма «Тема дня». Хто ще не розмитнив автівку, напевно, митники радять поспішати, так, тому що далі правила гри будуть жорсткішими. Це була програма «Тема дня». Побачимося завтра. У цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.